48 людей травмовані у результаті аварії на приміській залізниці поблизу іспанської Барселони. 20 із постраждалих довелося шпиталізувати. 5 людей перебувають у тяжкому стані. Про загиблих інформації наразі немає. 6 вагонів потяга суттєво пошкоджені. Залізничну станцію рятувальники не перекривали. Вона діє. Закрита лише платформа, де саме сталася аварія. І за попередніми даними, електричка під час прибуття на станцію Франкія не загальмувала і врізалася в буфер на рельсах.